Всім привіт! Сьогодні я покажу свою модельку автобуса Маннінге 313. Робив я його сам. Бортовий номер 4844. Це я просто добавив. От. Ізначально цей ман був жовто-синій. Ну, отут от було синє, а отут от оранжеве таке. Тут я, як бачите, оцю я сторону не чіпав. Я зачепив тільки оце. Потім оце все. Тут я не чіпав. Тут намалював одну. Бачите, оці чорні цяточки. О, взяв я з гугла. Ну, переработав і Strikes in Radio. Це так добавив. Перед. От, бачите, бортовий номер. Отут от буде хорошо. Тут прям ефектно став. Для цього автобуса був маршрут 260К. Працюватиме він з 7 ранку до 21. Отак. Всім пока.